В господарстві знадобиться. На вулиці Велика Діївська у Дніпрі чоловік поцупив двері від телефонної щитової. Однак донести знахідку додому не встиг. На вулиці його зупинили патрульні і викликали оперативно-слідчу групу. Трохи раніше в Дніпрі двоє компаньйонів викрали з приватного сараю стіл із циркулярною пилою. За описами заявниці, слідчі знайшли крадіїв. Де взяли циркулярку, підозрювані пояснити не змогли, тож її повернули власниці. Далі з гори крадіями працюватимуть оперативники Дніпровського відділку поліції.